Досі у лікарнях Дніпропетровська та Запоріжжя залишаються троє дітей, які постраждали під час вибуху боєприпаса у селищі Володарське, що під Маріуполем. Трагедія сталася тиждень тому. В якому стані діти зараз, дізнавалася Юлія Міншакірова. 9-річний Сергій Корбунов зі старшим братом Олександром і двома сусідськими дітьми знайшли боєприпас на навчальному полігоні, розташованому за 2 кілометри від Володарського. З цікавості вирішили розібрати знахідку. Він куди прийняв старший, почав палити. Ми підійшли, воно як зарвало, нас відкинулося. Його розірвало куди. Сусідський 4-річний малюк загинув під час вибуху. Його старший брат, 11-річний Микола, зараз у важкому стані у лікарні Запоріжжя. Життя Сергія Корбунова у руках дніпропетровських лікарів. Перші дні від прогнозів медики утримувалися. Але сьогодні обіцяють, через місяць хлопець буде ходити. Травма дуже серйозна і лікування в середньому сутки такого дитина складає до 3000 гривень. На одного ребенка в сутки. Вот, понятно, что финансирование государством не совсем может быть таким, оно меньше. Поэтому то, чего не хватает у нас, помогает фонд Рената Ахметова. Большое спасибо, конечно, фонду Рената Ахметова. Помогли полностью с лекарствами, взяли полностью лечение. У серпні гуманітарний штаб взяв під опіку 9 поранених дітей. За рік роботи штабу це найбільше число постраждалих за один місяць. За год работы штаба поддержку и помощь в лечении получили уже порядка 100 детей. Много это или мало, судить сложно. Это только те дети, о которых мы знаем. Знаем также о том, что раненых детей значительно больше. У сусідньому відділенні травматології старший брат Сергія – 11-річний Сашко. Медики кажуть, він постраждав набагато менше за брата. Трагедії могло і не бути, якби військові після навчань обстежили полігон, каже мама постраждалих братів. Не з полігону фотоскали. Полігон взагалі фактично не охоронявся. І після того, як стрільбище пройде, вони по-любому не збирали, тому що так би діти не фотоскали вдома. Старшого Сашка додому обіцяють відпустити вже через пару тижнів. Сергію доведеться пробути у лікарні довше. Юлія Міншакірова, Наталя Гусак, Володимир Штангелов, Сабиція, канал Україна.